За що ви не сказали мені це раніше? Ну, бо треба було цей, отак. Все рівно будуть глядачі бачити, що на один міліметр не так, як було раніше. Нічого страшного. Ви там поставте якийсь такий плавний переход, що воно так спеціально, я так порухалася. Так. Мені цей рік, напевно, найбільше запам'ятався. Тут було так багато випусків, так багато старань. Дуже інформаційний, я багато нового дізналася. Трішки напружений, можливо, інколи, але це навпаки мене стимулює більше працювати і більше старатися. Цікавий був також, знову ж таки, багато нових фактів. Я знову познайомилась з багатьма людьми, розмовляла. Одного разу в дитячій книгозбірні дівчинка Антоніна не знайшла для себе потрібної книжки. Такої, щоб з першої сторінки захопила. І вона перестала читати. Аж тут на допомогу прийшла казкарка Оля. Відкрила чарівний ноутбук, написала захопливу історію, роздрукувала її, зшила нитками і подарила дівчинці, що розлюбила читати. Ця історія могла б бути казкою, та насправді є у ній істина, бо саме так і створює свої казки наша гостя Оля Слава. Добрий день! Добрий день! Привіт-привіт! Запрошую всіх в книжковий світ! От таким міні-віршем зустрічаю вас неспроста, а тому, що наша гостя – поетеса. Це закарпатка Марина Попович-Павлік. Добрий день! Доброго дня! В ефірі ексклюзивний випуск «Дитячого простору». Усе тому, що сьогодні дитячу книгозбірню завітав перше непосидючка і його авторка. Знайомтеся, Олеся Ісак-Кишеля – журналістка, бігунка-любителька, мама двох дітей. І її, так би мовити, ще одна дитина – це посидючка, перша книжка. Привіт! Місце нашої зустрічі незмінне. 21 канал, дитячий простір, бібліотека. А отже, сьогодні знову зануримось у дивовижний книжковий світ. Нині спілкуємось з поетесою, дитячою письменницею Наталією Гумен-Біланч. Добрий день! Добрий день! Зовсім недавно ви презентували екологічну казку «Кажанчики». Я вам щиро дякую за подарунок і автограф. Мій гість – гість бібліотеки сьогодні. Головний архітектор Закарпаття Микола Пігуляк. Ви здивовані? Архітектор у світі книг. Нічого дивного немає. Пан Микола створює не лише будинки, а й художню літературу. Розмова буде цікавою, я впевнена. Добрий день! Добрий день! Це «Дитячий простір» і моя улюблена книжкова рубрика. Сьогодні познайомимось із юною поетесою. У свої 12 років вона вже видала збірку віршів. Це Діана Пекар. Привіт! Привіт! «Дитячий простір» у місті над Латорицею, у міській бібліотеці. Нині тут познайомимось з талановитою казкаркою, що народилася та проживає в Мукачеві. Це Жанна Хома. Вона молода мама і саме завдяки материнству стала письменницею-казкаркою. І не тільки. Про все дізнаємось просто зараз. Добрий день! Добрий день, Антонінко! Дивилася на ці випуски і дивилася на себе в зеркало. Це таке, вау, я так змінилася. Такі приємні спогади з минулого, які мене гріють навіть тепер. Всі випуски для мене, вони якісь особливі. З кожним випуском в мене якась асоціація, що, можливо, в той день було також. І всі вони мені по-своєму подобаються. Жарти. Це мені дуже подобається постійно. Потрібно жартувати себе і, можливо, десь із інших, але так, щоб це не було, ну, до душі неприємно. Це дуже піднімає настрій і надихає, я би так сказала. Я вже можу казати, правда? Mm-hmm. Ще раз вам добрий день, привіт. Ну, які ляпи сама свої пам'ятаєш, пригадуєш під час зйомок? Може, те, що навіть не вийшло? Я ненавижу брекети. Коли я недобре сказала, це теж точно пам'ятаю. Коли мені лише ставили, я лише починала старатись говорити, я така постійно там дивлюся, які вони в мене, як вони виглядають. І потім стараюся щось сказати, я ш-ш-ш-ш. Чи причу? Я ненавижу брекети, мені поставили нижні. Так в бібліотеці було, коли я читала. Я не знаю, я не забирав. Ти любиш грати на моїх нервах. Чекайте, пане Соленочку. Вітаю усім! Та висока на вонючі ноги, як я приходила. Ого, так? Я сказала. Молодець, з першого разу. Тоня. Так, Тоня. Помагай Янушу, папа. Старається.
Арівідерчі. Геніально! Просто геніально! Я не знаю, чи багато глядачів після випуску нової програми, нової рубрики йдуть зразу робити те чи інше, чи їх це надихає чи ні, але от інтуїція моя підказує мені, що, напевно, все-таки когось мене надихнули. І комусь стало цікаво спробувати те чи інше, почитати ту книжку, можливо, щось нове про письменника дізналися, можливо, взагалі цього письменника не знали і не уявляли, що він існує на цьому світі. А потім почитали і захопилися. І такі, як добре, що ми подивилися, і якби щось нове. Я вважаю, що потрібно продовжувати цю рубрику, тому що вона дуже цікава, як для мене, напевно, так і для інших глядачів. Я до вас звертаюся. Сподіваюся, що вам цікаво, я стараюся і надалі буду старатися. Бажаю здоров'я, щастя, знову ж таки, успіхів навчання, вчитися добре, це важливо. І читайте знову багато книжок, тому що це дуже цікаво, це такий як інший світ. Раджу всім, ну спробуйте, ну хоча б одну книжку, знайдіть ту, яка вам сподобається. А ми будемо робити все можливе, щоб ви могли взяти якусь ідею з наших випусків, змогли, напевно, комусь іншому порекомендувати і спробувати почитати щось із того, що ми вам запропонуємо. Хочу додати, що бібліотека для мене стала як рідним місцем. Хочу подякувати нашій бібліотеці за взагалі оце все, що для нас роблять. Це таке як студія. Я тут і працюю, і відпочиваю, і це все поєднується, це просто вау. Дуже круто. Чекайте, чекайте. До зустрічі у 2022-му. Коронавірус, goodbye.